Допрем'єрний показ козацького пригодницького фентезі «Буревій» відбувся у Запоріжжі 6 березня. Дії фільму розгортаються у 17 столітті, каже автор сценарію та режисер стрічки Антон Жадько. Головний герой – козак Буревій. Буревій, тебе отава викликає. Як ви саме? Семен Величко. О, дідько, Семен точно не на вареники кличе. Він воїн запорізький. Можна сказати, з такого спеціального підрозділу. І йому доручає отаман Семен Величко найскладніші завдання, з якими він намагається у фільмі справитися якомога кращим чином. Це історія про те, що і один у полі може бути воїном, що він може перемагати будь-які негаразди, і що кожен глядач, в принципі, може стати таким же буревієм, таким козаком, який справиться зі всіма негараздами. Стрічка знімалася в 2019-2020 роках на острові Хортиця та в Запорізькій області. Актори фільму – місцеві жителі, зазначає Антон Жадько. Одна з них – акторка Академічного обласного театру юного глядача Яна Новицька. Я граю паночку Ганусю, дочка полковника. Я втекла від цього батька, бо хочу довести йому, що я здатна більше, ніж просто бути домогосподаркою, матір'ю. І тому я проводжу власне розслідування, а про це вже у фільмі побачите, яке саме. «Буревій» – перший український фільм, відзнятий на екшн-камеру, розповів Антон Жадько. Відкритий показ стрічки для глядачів відбудеться 11 та 12 березня.